вітання усім, хто зараз з нами. Через дощі та грози на Тернопільщині підтопило 160 домогосподарств. 30 залишалося без електропостачання, повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна. За словами керівника Тернопільгазу Олега Караванського, 220 будинків залишалися без газопостачання внаслідок негоди у селі Літятин Бережанського району. Які наслідки негоди на Тернопільщині, як їх ліквідовуватимуть, говоримо сьогодні. Гість студії – заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ігор Любий. 7 одиниць техніки ліквідовували наслідки негоди у селі Щепанів Козівського району, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій області. Там вода затопила городи, подвір'я, хати. Більше розповість моя колега Марта Журавель. Так вчора виглядало село Щепанів близько 17-ї години. Михайло Папіш показує своє подвір'я, де зараз болото. Вода потрапила й до хати. Іди сюди! Що на вулиці? Я сам не бачив, що я скорою, я затвіну. А жінка вчора сказала мене, як ти був в хаті, то літа, ще води такої не було. Навіть плакала, бо ремонт, купу грошей. У сільського голови Петра Партути вода затопила подвір'я, город і сад. Потрапила й до льоху. Що ти уважить? 1,90 м має до себе. Читай дітей, 40 см. Лишилося стільки, лишилося сантиметрів. Що, переборик сяв на мулі? Бить. Садовина. Все було, дітей, все його прибило. Нема. Втечі не знаю, що пішло, бо ну, десяток, 20, 25 пішло, то точно. Бить. То все град. То все град. То він вже розтопився, були такі, як ягоди морилі, а скоріше падав таке, як алеча. Йдемо далі по селу. Майже на кожному подвір'ї працюють люди. Затопило, курей гусей нема, бараболі цьому на городі всі поплили, ото в річку пішло. І на свиня має ноги до гори. Машину треба рихтувати, бо затекла солярку затекла вода. Вон в тій машині червоній. Мусить рихтувати. Найдають якусь поміч. У хліві Мирослави Губіцької втопилися поросята. Тут є 18 штук поросят. Від 2 років. Бо одна льоха, і тут друга льоха. Їм по 2 тижні. Вода затопила подвір'я сім'ї Малярчуків. На перший раз тяжко казати. Я ще вчора, коли це все бачив, то я не знаю, мені слим не хватає. Так, так обично, як подивився, я не знаю, що. Ну, які збитки, навіть не знаю, що. Ну. Ще такого, ми такого не пам'ятаємо. Ну, техніки, ну, машина накрилась. Ну електробурно, дві зварки, три болгарки. Смісітель, мішатки, я не знаю, бо хлопці строїтелі все робимо. Такого не бачу. За словами сільського голови Петра Партути, наслідки негоди ліквідовують за допомогою 7 одиниць техніки. Це трактори місцевих жителів, ескаватор і телескопічний навантажувач місцевого фермера. Завтра підраховуватимуть збитки всього села, розповів сільський голова Петро Партута. Буде підраховувати, то треба збирати ще людей, комісію туди підрахуємо. Будемо складати акти, а що? Якийсь збит. Районна комісія з надзвичайних ситуацій зараз встановлює збитки, яких завдала негода в Козівському районі, повідомив телефоном голова Козівської районної адміністрації Василь Вітровий. Саме більше до негоди вирвало і саме більше до наслідки неї – це Ценів, Щепанів, села, Бишки, Конюхи і Потік. Негода зробила дуже багато біди, понищила
підсобних господарствах, посіви на городах, також по таких селах, як Щепанів і Бишки, було підтоплення особистих господарств. В Щепанові є навіть, що погинула худоба, свині. І також велика проблема є в цьому, що під'їзні шляхи і дороги районного значення також були перекриті, оскільки було великі потоки каменів, мулу. В селах проводяться, працюють комісії обстеження щодо визначення збитків в особистих господарствах. І також залучена техніка, в основному аграрників, які здійснюють робіток паїв в цих селах. І зараз працюємо для того, щоб розблокувати села, щоб був під'їзд. Тож ми побачили, що натворила стихія у селі Щепанів. Хочу вас запитати, які населені пункти на Тернопільщині найбільше постраждали? Значить, в результаті ускладнення погодних умов у нас постраждали населені пункти 7 районів області. Підтоплено 191 господарство. Це за уточненими даними станом на сьогодні на другу годину. В Бережанському районі 42 домогосподарства у 7 населених пунктах. Козівський район – 56 домогосподарств у 4 населених пунктах. Підгаєцький район – 23 домогосподарства у 2 населених пунктах. Зборівський район – 62 домогосподарства у 2 населених пунктах. Ізбаражський район – 8 домогосподарств у 1 населеному пункті. Також 29 квітня мало місце відключення енергопостачання. Було відключено 30 населених пунктів в 7 районах області. До кінця дня 29 квітня електропостачання було відновлено в повному обсязі. Що стосується села Летятин Бережанського району, то 28 квітня під час випадання опадів сміттям було пошкоджено газову трубу. І в результаті 220 абонентів залишилися без газопостачання. Труба була перекрита, ізольована, і після створення безпечних умов, значить, проводилися роботи по відновленню енергопостачання. За повідомленням диспетчерської служби, сьогодні станом на 12 годину газопостачання відновлено в повному обсязі. Також хотів би зазначити по нанесенню збитків сільгоспугіддям. Всього в області сільгоспугідь знищено на площі 555 гектарів, пошкоджено на площі 2532 гектара. Орієнтовний обсяг збитків склав близько 22 мільйонів гривень. Значить, ну, підрахунки ще тривають. Що стосується збитків, нанесених особистим ділянкам громадян, значить, зараз проводяться підрахунки. Сьогодні о 2 годині, о 14 годині дня відбулося засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайної ситуації, на яке були запрошені голови райдержадміністрації постраждалих районів, також була присутня голова сільської ради села Конюхи, яке відмічалося в ролику. Значить, на цьому засіданні ми обговорили проблемні питання, які стосуються, скажімо так, проведення відновних робіт на пошкоджених ділянках доріг місцевого значення, вулиць в сільських населених пунктах, домогосподарствах, а також надання матеріальної допомоги. Хотілося б зазначити, що, скажімо, керівники місцевих органів виконавчої влади спрацювали оперативно, були скликані штаби по ліквідації наслідків негоди, визначені завдання, залучена техніка. Тут велике спасибі треба сказати сільгоспвиробникам, які надали свою важку техніку для розчистки, погрузки, скажімо так, цього намулу, який був на дорогах в сільських населених пунктах, а також працівникам Державної служби надзвичайної ситуації, які проводили відкачку з підвалів, там, будинків громадян, які були затоплені. Виникали питання стосовно проведення подальших робіт, тому що на деяких ділянках доріг було зірвано і покриття, і, скажімо, нанесена велика кількість мулу, там, до одного і більше одного метра.
і дійшли згоди, що, скажімо так, при залученні до проведення цих робіт по розчистці доріг техніки аграріїв буде проводитися, скажімо так, компенсація чи відшкодування цих затрат, які вони понесуть за рахунок балансу утримувача цих доріг місцевого значення, управління капітального будівництва. Був присутній заступник начальника управління. Зараз розробляється, скажімо так, механізм подальших цих дій, фінансування, скажімо, таких заходів. І в понеділок також буде ще скликана одна нарада про проведення таких робіт. Зрозуміло. У 95 тисяч гривень оцінили наслідки негоди у селах Кальне та Розгадів, повідомив заступник голови Зборівської об'єднаної територіальної громади В'ячеслав Горба. Від негоди матеріальної шкоди зазнали у селі Кальне 54 двори зі 120. Дивимося сюжет. Жителька села Кальне Текля Гнатів розповіла, негода вимила картоплю з 5 соток її городу. Бараболів ще наверх повідернути. Що я зараз не вже то буде? Того року то вже не буде ніц. За словами секретаря голови сільської ради Кального Михайла Кошніра, у селі є три яри, з яких негода вимила гірську породу. Це на кілька годин заблокувало центральну вулицю. Центральна дорога повністю була засипана лупокою, було, можна сказати, непроїзна. Машини в цей час не проїжджали. Центральну дорогу розчищав Зовстеп, село Жабиня. Виділили техніку при допомозі міської ради. В цей самий день дорога до години другої ночі була розчищена. За словами голови сільської ради Кального Володимира Пальцана, дощ та град розпочались о 17 годині 28 квітня. Сьогодні на вулиці Дмитрієнка працювали 12 робітників. За словами техніка Володимира Макара, на місці працює дві вантажівки та один екскаватор. Вибираємо наслідок після негоди, затопило нам кювети, прибираємо, поглибляємо, розчищаємо, прибираємо з проїжджої частини. Провели, розкопали там сув каменя на початку села, ну, пройшли вже другий день, пройшли метрів 400 кювета. Працюємо другий день. Компенсацію люди отримають після того, коли громада отримає довідку з гідрометеоцентру про погодні умови 28 квітня, повідомив заступник голови Зборівської громади В'ячеслав Горба. Створена була робоча група. Ми пішли двір-двір, дві робочі групи, пішли двір-двір, обстежили, обміряли наслідки і згідно зробили акт, де буде відшкодування. По попередніх підрахунках, що ми зараз порахували, то так, плюс-мінус, це виходить там городина. У нас, ну, людей біля цей, бо поле не йшли, там не можна було заїхати, десь порядка 94-95 тисяч. Роботи планують проводити ще тиждень. Тож ми побачили, яка ситуація безпосередньо у цих селах. Загалом, у які суми оцінюють збитки по населених пунктах? Ну, по населених пунктах зараз ще уточнюються розрахунки. Скажімо, по районах, по агропромислових підприємствах, можу сказати, Бережанський район – близько 5 мільйонів гривень, Зборівський район – 1 800 000 гривень, Козівський район – тут цифра також уточнюється. Була озвучена спочатку 60 мільйонів гривень, і на комісії ми дійшли, скажімо так, згоди, що це буде приблизно около 16 мільйонів, тому що збитки були пораховані по, скажімо, виходу кінцевого продукту. А за інформацією директора департаменту агропромислового розвитку, збитки рахуються відповідно до затрат на посів і затрат на утримання цих сільгоспкультур. Тут також треба, скажімо так, обережно підходити до цього питання, тому що вода залила, там дещо позмивала. У нас є, що сільгоспкультури пошкоджено і сільгоспкультури знищено, де вже неможливо відновити. А як показує практика, що, скажімо там, на протязі неділі другої, ну, не більша частина, так не можна казати, але якась частина з цих культур відновлюється. Тут ще можливі там різні варіанти. На вашу думку, скільки часу доведеться ліквідовувати ще наслідки негоди? Ну, тут також важко сказати. Ми залучаємо техніку, залучаємо людей.
Проте надіятися, що прийде хтось і зробить, не варто. Керівникам органів місцевого самоврядування, тобто сільським головам, селищним головам, головам об'єднаних територіальних громад, було вказано ще навесні, коли ми проводили підготовку до пропуску повені і паводків, про необхідність навести лад на своїх територіях, провести розчистку русел річок, потічків, очистити їх від захаращеності, від сміття, повирізати, скажімо так, ту рослинність, яка верби, які вздовж річок повиростали. Проте, як показала ця нагода, що це не скрізь було зроблено, і це можливо. Це стало одним із чинників, скажімо так, таких надзвичайних подій, які мали місце. Друге питання, що зараз залучається техніка і сільгоспвиробників, і аграріїв, і різних служб. І, скажімо так, якщо на дорогах ще можливо провести розчистку, там вивезення цього намулу і сміття, то з території приватних домогосподарств є такі, що і не заїхати, ну там різні будівлі стоять, важко туди заїхати, важко добратися. Ну, проте допомога там буде надана, і це було одним з питань, яке сьогодні на комісії обговорювалося. Хто має сплатити компенсацію жителям області, які постраждали від негоди, йшлося на засіданні спеціальної комісії з питань надзвичайних ситуацій в облдержадміністрації. Марта Журавель розповість більше. Однією із причин підтоплень є непрочищені канали, розповів керівник регіонального офісу водних ресурсів Анатолій Качка. Зараз в області є 4740 кілометрів каналів, з них 3244 на балансі органів місцевого самоврядування. 1496 кілометрів обслуговують працівники офісу водних ресурсів. Ми чистимо ті, де найскладніші ситуації. От на тому самому Кальному, наприклад, так, що зараз найбільша ситуація. Минулого року ми почистили на 500 тисяч, і цього року знов будемо десь чистити приблизно на 300-400 тисяч. Найгірша біда, що люди самі самі роблять цю біду. Скидають в річки бруд, пластик і так далі. Вони думають, що сьогодні воно змиє, і його не буде. Треба їм самим спочатку дивитися самим за екологію, в першу чергу, а контролювати мається місцеве самоврядування. Ще однією причиною підтоплень є велика кількість опадів. З 28 по 30 квітня в Тернополі випало 2-місячні норми опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Суфінська. Так, вчора, 1 травня, виглядав котлован на вулиці Миру у Тернополі. За словами метеоролога, на півночі області випало опадів на 40% більше від місячної норми. Так виглядало село Раславка Кременецького району після дощу 27 квітня. На півдні Тернопільщини випало опадів на 85% більше, каже Оксана Софінська. Ці кадри зафіксовані 28 квітня у селі Щепанів Козівського району. Це село Жовнівка Бережанського району під час негоди 28 квітня. За ці дні рятувальники 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди, повідомив перший заступник начальника пожежно-рятувальної служби області Ігор Павук. Через дощі та грози з градом на Тернопільщині підтопило 160 домогосподарств, 30 населених пунктів були відключені від електроенергії, повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна. 220 будинків залишилися без газопостачання внаслідок негоди у селі Літятин Бережанського району. Сьогодні почали ремонт газопроводу, повідомив керівник Тернопільгазу Олег Караванський. Сьогодні самого ранку приступили до виконання робіт. Надіємося, що ми сьогодні, завтра, в крайньому випадку, завершимо, тому що там глибина до 8 метрів, що вирило, забрало, ну і ширина десь більше 10 метрів, це канал, яка там є. Тому ми зараз думаємо над тим, як його повністю все ліквідувати і щоб забезпечити 220 абонентів. На засіданні представники населених пунктів, які підтопило, розповіли, комісії ще не підрахували збитків. Голова облдержадміністрації повідомив, хто має сплатити компенсацію людям. Йдеться про допомогу відшкодування. Відповідно до статті 34 закону про місцеве самоврядування, підпункту 5б частини 1 статті 34 закону про місцеве самоврядування, до делегованих повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить подання відповідно до законодавства одноразової допомоги громадянам, які постраждали від стихійного лиха. Ми також готові розглядати можливість надання такої одноразової матеріальної допомоги, але вона має бути максимально справедлива.
Чи можете роз'яснити більше, як буде виплачуватися матеріальна допомога тим жителям, які постраждали від стихії? Ну, як зазначив голова обласної адміністрації, відповідно до закону про місцеве самоврядування, ця функція повністю належить до виконавчих органів селищних, сільських, міських рад. Тобто це питання вирішується на сесії виконавчого комітету по можливості зі свого бюджету. В разі недостатності бюджету відповідного рівня звертаються до бюджетів вищих рівнів для надання допомоги. Хочу підкреслити, що йдеться мова не про компенсацію, не про якесь там відшкодування, які проводить тільки страхова компанія за наявності договору страхування. Йде мова про надання одноразової матеріальної допомоги для подолання наслідків стихійного лиха. Для того, щоб у відповідних бюджетах внести зміни, там, доповнити їх, перерозподілити кошти, необхідно максимально правдиво зібрати інформацію про наявність, скажімо так, таких пошкоджень, втрат. І на сесіях виконавчих комітетів селищних рад, районних державних адміністрацій буде піднято це питання, буде визначено розмір надання допомоги населенню. В першу чергу, скажімо, багатодітним, малозабезпеченим, одиноким, перестарілим людям, які найбільше потребують такої допомоги від держави. Ну, а взагалі хотілося б зазначити, що за рахунок коштів резервних фондів в першу чергу йдуть об'єкти соціально-побутового, культурного призначення, тобто лікарні, школи, дитячі садочки, заклади культури і малозабезпечені верстви населення. А також проводяться роботи з першочергового відновлення пошкоджених об'єктів. Не повністю, а першочергово. Питання з виплатою матеріальної допомоги може зайняти тривалий час? Воно все залежить від складених актів, від правильності складених актів, від вирішення питання на місцях, тому що принцип надання, скажімо так, і допомоги будматеріалами, і допомоги фінансами йде знизу до верху. Спочатку використовуються кошти нижчого рівня, потім районного, наприклад, там, чи міського, районного, і тоді вже, якщо не вистачає коштів, не вистачає, звертаються до обласної державної адміністрації. У річці Дністер підняв свій рівень води, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Причиною цього стала велика кількість опадів впродовж кількох минулих днів. Дивимося коментар. Добу нас очікується в заліщиках в межах 6-6,5 метрів рівень води. Це є перший показник критерію небезпечного явища, коли вода виходить на заплав. На вашу думку, чи є загроза підтоплень через підняття води в Дністрі? Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, що загрози підтоплення немає. 6-6,5 метрів – це позначка, за якою вода виходить на заплаву, це, скажімо так, природня ситуація. У 2008 році, коли в нас була оця ситуація з паводком на річці Дністер, то висота підняття рівня води досягала 9 метрів. Значить, ну, є в нас ще запас. За прогнозами обласного центру по гідрометеорології, опади ще нас чекають до кінця цього дня. На завтра передають, скажімо так, помірні дощі, ну, подекуди ще можливий грозоград. А в подальші дні, скажімо так, без істотних опадів. Короткочасні дощі можливі, не застрахований ніхто від цього. І навіть можливі, скажімо так, в суботу, в неділю заморозки на ґрунті, там до 0-3 градусів. А так як опадів не передбачається, і ми, скажімо, маємо певний час, поки вода дійде з Івано-Франківської області до нас, то ми маємо час підготуватися, служби працюють в цілодобовому режимі диспетчерській, і в разі погіршення умов тут же буде повідомлені всі відповідні інстанції, комісії, райдержадміністрації, об'єкти економіки і таке інше. Дуже дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступником начальника управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ігорем Любим. До зустрічі в ефірі.